Добрий день, чистовані русини! Починаємо програму «Живий русинський язик». З вами я, Олена Копенець-Берта і отець Дмитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим русинам. Після тяжкої хвороти спочив великий друг русинського народа, восстановитель русинського центра «Руська бурса» на Лемковщині, нині Польща. Що можете оповісти за його роботу із русинами Прящівщини і з нами, русинами Подкарпаття? Вчора вечором сповістили нам про смерть великого друга русинського народу, великого благодатного трудівника на ниві возрождення русинського народу, русинов Лемков, Богдана Гамбаля. Спочив після довгої хвороти у возрасті 55 років, ще молодим, розквітутим, красним чоловіком, талановитим на всі сторони, одійшов у вічний світ. Для русинського народу, а я розумію русинов, лемки русини, пряшівські русини і русини Подкарпаття – це один народ, мабуть, велику втрату, бо він був і сооснователь, і возрождав, і одно з важних акцентував, щоб піднімати документи і назви все, що було до комуністичного режиму, без змін. Ведь і в Польщі польські комуністи наробили біди з русинами, і словацькі комуністи наробили біди з русинами, і українські комуністи наробили біди з русинами. Може, хтось обіжається, бо ми знаємо, що був Совєтський Союз, але іменно українські комуністи ламали русинські школи, закривали русинські школи, кидали в тюрми русинських активістів, священників, учителів. А тому ми всі однаково пережили ото страшне время, котрого деколи хвалять, що був і дешевий хліб, і була безплатна школа. Но була проблема і Богуся молити, а в'єдно з цим і була катастрофа, що ідеологія комунізму не признавала русинів як окремий народ. Смерть Богдана Гамбаля і для нас така велика втрата, бо він шеф-редактор знаменитого і любимого тепер для всіх русинів радіо Лем-ФМ, на котрому і йдуть, і в рамках якого йдуть і наші русинські радіопередачі. Ми лишилися великого порадника, помічника, такого підказки, котрого ми приймали і спользувалися, схоснувалися ними на благо русинського движення і возрождення русинського народу. 55 років якраз чоловік у розцвіті сил. Тепер якраз було трудитися йому, але Господь покликав його у вічність. Ми приносимо соболезнування сім'ї усопшого і всім нашим русинам, лемкам на Лемковині в Польщі, на Пряшівщині в Словакії і русинам на Подкарпаттю. Вічна пам'ять, но представив нашому братові Богданові Гамбалеві. І ще важний момент для нас. Так важно розуміти, що він хоч молодим одійшов, но одійшов і зафіксував себе перед своїм народом, перед русинами цілого світа, як тот, котрий на генетичному уровню, на уровню воспитання материнського, сімейного, не забив він, що він русин, і не тільки просто оставався русином, но і все зробив, щоб ото духовно-національне возрождення коснулося усіх русинов світа, но особливо русинов Лемков. Із усіх наших русинов, признаємося, ми пострадали всі, но май пострадали лемки русини. Мало того, що вони у 1914 році австрійськими військами були піддані ужаснішому тероризму і
переслідуванням, тюрмам і знамениті концлагеря смерти, антирусинські концлагеря Талергоф і Терезин в австрійських концлагерях, майже до 100 тисяч людей було уничтожено, а то були священники і православні, і греко-католицькі священники, учителі, еліта русинського народу. Все це австрійці гноїли у своїх концлагерях, і донині іще мирова общественність не дала повну оцінку хамству тогдашньої Австро-Венгрії і, зокрема, австрійцям. Нині там, де були концлагеря, знаходиться простий аеропорт, а косточки відвезли на кладбище місне у Грацеві. І там лише є невеличка церква, де ми ходимо і молимося у упокоєнні тих русинів, які туди пострадали. Но пострадали всі, і словацькі, пряшівські русини пострадали тим, що тоді прийшли комуністи і сказали, русини вже не є, а русини не хотіли писатися українцями і писалися словаками. І так происходила невинуждена, но словакизація русинів. Якщо тоді було около 300 тисяч русинів в Словакії, то нині то мало бути, може, і 1,5 мільйона русинів. То же саме є лемки русини пострадали, коли еліту вивозили. Взагалі вивезли майже 100 тисяч народу із рідної землі після війни 1945 року, так називаємо, тобто була акція «Вісла», і многі сотні тисяч русинів вже не вернулися на свої міста. І настільки тяжко було, що многі з них і родилися в депортації, а потім молодими прийшли. Серед них і упокоївшися, представлений наш брат Богдан Гамбаль, який, хоч родився в еміграції далеко, в тій середі чужих, но способний був вернутися і не лише вернутися, но й організувати движення на возрождення лемковського русинського народу на Лемковині. Це великий подвиг. Можемо рахувати, що він один із тих русинів, котрий був як новий духнович для лемков русинів. Це був той, хто своєю активністю і особливо в медійному просторі зробив тільки много, що, навірно, мало кого може покласти рядом з ним. І то, що і для нас, русинів подкарпатських, нині функціонують сайти русинські, функціонує у рамках польського лемківського радіо ЛМФМ і нашої русинського радіо, всю це заслуга іменно Богдана Гамбаля. Пострадали всі русини. Правда, на наше щастя, в Україні був прийнятий закон о декомунізації. Тобто, то, що незаконно наробили комуністи, большевики, люди мають право ото старої вернути. На основанні того закону ми могли вернути собі назву історичну, русини подкарпатські, назву території, Русь подкарпатська, а не сталінська назва Закарпаття або Подкарпаття. То лише якби географічна назва, але не історична і не юридична. Ми мали право вернути собі русинські школи, вернути із якоїсь далекої землі тих людей, які винуждено покинули землю. Однак, на жаль, цей закон для русинів не діє. По крайній мірі, на сьогоднішній день нічого із того, що наробили, наламали комуністи-большевики, нині в Україні не змінено. Що прийняв Сталін проти русинів, що прийняв Совєтський Союз проти русинів, ниця не поміняло. Всі гонення, усі униження, оскорблення, і навіть коли в 1925 році така міжнародна терористична організація у Москві прийняла рішення о українізації русинів Подкарпатської Руси в Чехословакії. Це було грубейше вмішательство навіть в діла другої держави. Но іменно ця українізація русинів
помала, коли уже 21 января 46 года произошла, юридичним язиком кажучи, анексія Подкарпатської Руси, тоді вже Совєтською Україною, коли міжнародний договор був відмінений просто президією Верховної Ради УРСР. Споминає прекрасні труди новоприставленого брата Богдана Гамбаля, ми собі думаємо, який Бог милостивий до нас. Бо і в Польщі донині не вернули землі лемкам русинам. Знаменита Флоринка, майже повністю було населення з того села вивезено корінне, привезено другое, місний храм став наже католицьким. Навіть не греко-католицьким, а католицьким. Вони розрізали той іконостас православний, приклали його ззаду. Но і само населення русинського село Флоринка, де була проголошена знаменита Флоринська Русинська Руська Республіка, у нині нікому про це вспоминати, бо село є, а народа в ньому не є. Щастя нам, що ми на Подкарпаттю, хоча потерпіли гонення, но ми чудом Божим осталися жити компактно на своїй історичній території і по таким великим анклавам по ріці Уж, Латориця, Боржава, Ріка і Тиса. Ми сохранилися як народ і в свою середу практично чужих людей не запускали. У русинів така традиція. Уважаємо всі народи, любимо всі народи, но зятя з чужого народу не треба брати. А от невістка прийшла якась десь іздалеку, уви, завжди доказувала, що була помилка тої сім'ї, котра взяла чужих. То й не є якогось неуваження к другим народам. Просто, якщо сім'я складувалася русин і русинка, родилися діти русини, єдна бесіда, єдна релігія, єдні взгляди, єдна традиція, і тимся сохраняв народ від асиміляції. Більше пострадали русини на Пряшівщині, бо там вони записалися словаками, а словацький язик державний – оснований на латиниці. І нинішні молоді русини вже тяжко читають кирилицю, та й многое уже там словакізовано. Но ми віримо, що пам'ять про новоприставленого нашого брата Богдана Гамбаля буде спонукати усіх наших русинов, котрі покликані продовжати свою роботу на алтарі возрождення русинського народу, його культури, язика, релігії, будуть свою роботу смиренно проводити, пам'ятаючи, що, як співається в одній з пісень, і за того парня, і за того русина Богдана Гамбаля ми покликані нині трудитися. Його ім'я вписалося в історію возрождення русинського народу золотима буквами. Трудівник, способний, можемо повісти, присвятив своє життя останні 15-20 років, іменно присвятив своє життя на служення русинського народу. Ми закликаємо наших русинів многих нині подивитися на постаті таких людей, котрі не взирає ні на які гонення, судебні переслідування, бо такі переслідування були і в Польщі, і в Словакії, і у нас. Не взирати на то, трудитися в рамках українського законодавства, маємо широке поле говорити о возрожденні русинського народу, о возвраті русинської школи, о возвраті вищого учебного заведення для русинов, о возвраті імен історичних, бо многі в нас імена помінялися. Є можливість не тільки приносити чужі імена, чужих імен на нашу територію, а ліпше би відкрити і назвати вулиці наші і вернути імена селам нашим, їх історичні назви. Ми віримо, що Бог благословив йому такі труди і в його лиці показав нам приклад, як треба трудитися, як сокотити свою національність, як сокотити своє
етнічне лице, язик, культуру, а значить, він у нас у числі усіх людей, історичних лічностей, якими ми будемо воспитувати і наших дітей русинов. Днеска 3 юлія була відправлена служба за упокой новоприставленого Богдана. Які ваші мислі і переживання за судьби наших русинов у вічності? Колись ми не служили службу за упокой і парастас за упокой, то на першому місці був новоприставлений Богдан. Іменно, що можемо подарити найбільший подарок усопшому нашому брату Богдану – свою молитву. Бо не є тих грошей, котрими можна би оцінити його труд. Невозможно, таких не є. Ні золото, ні драгоценності, но молитва сама більша. Ми просили Господа, упокой, Господи, душу новоприставленого у вічних обіцянях. У рамках того, що споминаємо його у молитвах нині, і будемо споминати його 40 днів за 40 днів, як у нас є звичай, а далі кілька разів прийде нам на пам'ять, ми собі думаємо, що чому русини деколи не йшли на острі конфлікти з властями польськими, властями словацькими, властями українськими і совєтськими по вопросам русинського народу. Бо русини виділи, що думати треба на першому місці о вічності. Спасення душі для русина було на першому місці. Як один казав, навіть кіть мене насело в Україні, тоді Радянській Україні, записали не українцям, я від того умираю русином. І на страшному суді Бог не буде звідати, казав один дідик, по-русинськи, і я повім так, що як не записали, ото їхнє діло, я русин, і на вопрос Господа по-русинськи можу відповідати йому і по-русинськи. Іменно цей момент завжди для русинів був важливий. Помнити про посліднє по Соломону. Треба нам буде вмирати. І тут многі люди із русинів, наприклад, на Словакії стали, наприклад, якісь словацькі патріоти. Може, якісь русинин стали у Польщі польськими патріотами. Кстати, навіть президент Польщі має русинське коріння. Може, у нас якісь тут русини патріоти. Однако ми видимо, що ліпше стати патріотом свого русинського народу, бути добрим громадянином України, вивчити добре українську мову, бо йдеш на роботу. При Совєтському Союзі всі ми знали добре русський язик. При мадярах наші предки, наші батьки знали мадярський, при чехах – чеський. Тобто знання язика ніде не було проблемою для русинов, але було одне золоте правило – говори по-нашому. Кілька годин по-нашому. А як ото по-нашому? Кажи по-нашому. І тоді люди добре знали, кіть по-нашому, то по-русинськи. І навіть кіть не може було слово при Українській Радянській Республіці споминати слово «русин», то люди знали кілька годин по-нашому. Як ото по-нашому? Говори по-нашому. І кіть чоловік заговорив при своїх людях не по-нашому, то удивлялися, щось не в порядку з його таким психічним світом. Бо коли ми говоримо з словаком, то хочемо по-словацьки, з поляком по-польськи. Якщо переходимо з українцем на українську мову, і з русским на руську мову, то це лише вираження уваження. Но в своїй середі русини говорять по-нашому. І було пару передач на українському телебаченні, як українська журналістка брала інтерв'ю у наших дітей, русинів у наших закарпатських школах. І що вияснилося? Діти давали інтерв'ю, котроє мусила журналістка переводити із русинського язика на українську мову. Тобто на перервах діти свободно говорять по-русинськи, в тому числі і вчительки наші, і ми. Іменно я, чому, коли молимося за упокой і нині новоприставленого Богдана, і за упокой наших уже усопших, недавно ми похоронили наших знаменитих русинов Михаїла Алмашия, Юрія
Чурія і других, ми завжди просили, Господи, зарахуй їм во спасення душі всі їх труди, котрі вони мали по молитвеному путі, но і то, що вони добре зробили в рамках русинського движення і возрождення русинського народу. Вірую, що і ми молимося за нашого брата Богдана, і Бог дасть йому у вічному світі прощення земних прегрішень і нагороду у Царстві Божому. На цьому передача «Живий русинський язик» приходить до кінця. Будьте здорові, чистовані русини, а новоприставленому брату Богдану най Бог дасть вічну пам'ять. Вічна пам'ять новоприставленому нашому брату Богдану Гамбалю. Амінь.